В мене величезна проблема. В мене біда. Що з тобою відбувалося? Це були антидепресанти, які для мене були вперше. Там аритмія, атаки, те, се, п'яте, десяте, і алкоголь, і страждання, і забування. Ти втратила певний такий сенс життя. Мені нічого не потрібно. Мені нічого не треба. Взагалі. Якщо б, наприклад, був вибір закінчити війну і віддати сцену, я б її взагалі... Яке бляха гримі, до сраки то все. Те, що відчуваєш ти, коли твій чоловік наробив помилок, зник? Що, кому я буду брехати, що я, типу, нічого не чула, не бачила? Воно все було ножом, причому, знаєш, шилом отак от в печіночку, знаєш, я ковтала сльози 3 дні. Все, ти ж розумієш, що все змінило, війна, все абсолютно, абсолютно все. Здається, так, що тебе зрадили. Так воно і сталося. Давай чесно. Так воно і сталося. Привіт, я Маша Єфросиніна, і сьогодні екзамен «Нова реальність» складає нарешті НК Настя Каменських. Привіт, НК Настя Каменських. Привіт, сонечко. Я тебе дуже-дуже рада бачити. Ми пишемо з тобою цей випуск після, ну, на мій погляд, страшної ночі для України і тим паче для Києва. Сьогодні вночі був обстріл, він тривав 5 годин. Як ти? Не виспалася. Ти знаєш, ти собі кажеш, що все добре, да. Ну, типу, все буде, ну, там, гаразд, але твоя нервова система, вона ж тебе не чує. Да. І така, я зараз в турі, так, да, на гастролях їжу. Ось, і можу сказати, що, наприклад, багато було під час цього тривог. Ось, я спала також, кажу, там, дзвоню, кажу, ой, а я взагалі не чула. А тут так, що я приїхала з концерту, знаєш, така була щаслива, отримала стільки задоволення. А хто з тобою поруч, коли тривога? Мама. Мама, ви живете з мамою? З мамою приїхала, мама моя, ну, я посівна. Ось, але вона зробила перерву, дякуючи. До неї великий город. Ти що, вона мені руку вже посадила? Ну, звичайно, у нас є під Києвом. А в тебе вдома чи в неї свій мама часу? Моя взагалі з-під Києва. Мене тата, ага, з Києва, мама з-під так. Києва. І у нас там є місце, куди ми, звичайно, зрештою, рідне село, знаєш. Так. Ось, і да. Мама і... фермер? Мама, звичайно, мама в мамі руках росте все, це кайф. Правда. І вона мені каже, все, я тобі вже посадила руку, але там тут ще щось. Я кажу, приїдь, будь ласка. Ну, я тобі скажу, що ну, я багато разів за цей час була вдома одна, тому що Лідочка моя не завжди може, ну, там, знаєш, вона і свої справи. Там, руку знаєш, так просто не залишиш. Вообще, звісно. Ось тому не страшно. Не страшно. Не знаю чому. Не страшно. Звичайно, є якісь думки, звичайно, є якісь... Знаєш, такі... Побоювання є, що зараз? Ну, є. Mm-hmm. Мені, скажімо, давай так, якщо цікаво, то і мій страх, да, що зараз хтось, да, вдареться, знаєш, да, і здарасти. Ну, коротше, от таке, знаєш, що ти взагалі... З тобою, ви ж сусіди з Сачею, з Горбуновим. Так. До них не ходиш? Немає бажання побігти, ну, до них і сісти в комірчині десь? В мене багато, у нас там багато сусідів, звичайно, і кажу, що немає в мене абсолютно такого щось там сховатися. Єдине, що коли дуже-дуже сильно обстріл, я спускаюся на перший поверх. Так. Ось, а так, не знаю, я себе відволікаю, я думаю багато про майбутнє і вкладаю всю свою енергію, силу. У мене так багато чого є тобі розповісти, до чого я прийшла за цей рік. Ой, я просто чекаю. Я сподіваюся. Я дуже сподіваюся на відверту розмову, дуже сподіваюся, бо завжди, коли розмовляєш з подругами, ну це просто засада. Давай ми з тобою домовимося, що ми не завжди залишимося подругами, але сьогодні поговоримо відверто. Добре? Про все. Почнемо з бліцу, бо екзамен «Нова реальність» передбачає кілька питань бліцу, які стосуються цього періоду повномасштабного вторгнення. Отже, продовжу фразу. Я перевіряю новини кожного... Вже не перевіряю. Давно? Тільки коли тривога йде, я хочу зрозуміти, наскільки вона йде. Давно. Чому відмовилася? Мені це заважає. Дуже заважає. Я не можу. Я артист. Мені треба
мені треба мотивувати, я повинна підтримувати. Я розумію, що це наша місія. Mm-hmm. І розумієш, я не ковтаюся, того не їмся, розумієш? Mm-hmm. Це, як, не знаю, люди, які там читають там хейт, це, знаєш, mm-hmm. все, і ти, воно тебе знищує зсередини. Я розумію, що треба. Я, звичайно, в темі, давай так, тому що навколо мене звичайно, все відбувається, все. Я, звичайно, все розумію, і в мене є і моя команда, яка мене ставить, в mm-hmm. мене є мама, моя мама, це взагалі, вона там, вона такий політолог, в мене ще, я кажу, давай тобі блог зробимо. Ось, тому я можу сказати, що я абсолютно в темі, але я ні. До війни я не думала, що перше приходить. Що це можливо. Що війна можливо. Я думаю, давай так, я не буду брехати, буду відверто. Так. Звичайно, мені здається, що там інтуїція, ну, щось там кричала. Ну, тобто, я маю на увазі, десь твоє тіло, мабуть, знаєш, тому що було ж нагнітання. Ну, ти ж пам'ятаєш, як це нагнітання, все. Ну, твій мозок, ну, типу, ти сидиш і так логічно думаєш, 21 століття, типу, в смислі, ну, яка він, як це взагалі, як це взагалі можна уявити? Я зараз кажу, мені здається, словами всіх людей. Угу. Тому, не знаю. Зараз, знаєш, що я зараз, якщо мені будуть казати, що до нас прилетять інопланетяни, я краще повірю тепер. А, та-та-та, давай. Угу. Я теж тепер. Угу. Добре. Мені довелося відмовитись від... Ну, мабуть, мені довелося відкласти всі свої, звичайно, там релізи, плани. Все, що в мене впадає на думку. Угу. Тому що дуже грандіозні. Звичайно, речі, тому що ну я давно, скажімо, вибрала такий шлях угу. собі, щоб популяризувати свою країну, знаєш, і мені дуже подобається міксувати різні мови в своїх піснях, знаєш, як, наприклад, «Елефанти». Угу. Ось, і в мене виходило, і виходить просто, мені здається, що ти, знаєш, ти так готував, хотілося тобі це все реалізовувати, а ну, 24-те змінило все. Скільки разів на день ви чистите зуби? А язичка підчищаєте? А йоршичком користуєтеся? А знаєте, скільки разів треба змінювати пасту? Я, прикладом, думала, що треба просто чистити зуби. А виявляється, якщо ти їх просто чистиш, ти можеш собі нашкодити. Тому сьогодні я розмовлятиму з кандидаткою медичних наук, пародонтологом Мар'яною Слободяник. І знаю для вас всі секрети того, щоб посмішка була років 5-7 тому для мене стало, чесно кажучи, шоковим відкриттям, коли мій ортодонт сказав: «А в тебе правильна щітка?» Я запитала, в сенсі, що таке правильно підібрати собі щітку і як це зробити? Найкраще, щоб все-таки це був лікар, не ви самі. Підбирав щітку? Да. Вау. Або, наприклад, є у кожного свої потреби, угу. у когось чутливість. І якщо він візьме щітку, наприклад, яка буде навіть обертова або рукою чистити, але неправильні рухи, він собі буде робити тільки гірше. Є, наприклад, пацієнти, в яких навпаки буде протипоказ якраз ось такі обертові щітки, а він подивився рекламу, взяв її. Uh-huh. Або неправильні техніки. Тому щітки повинні підбиратися індивідуально під пацієнтів. Коли я перейшла на електричну щітку, в мене, мені здається, життя змінилося. Ви як ставитеся до електричних щіток? Це найкраще, адже вони не мають цього фактору людського. Вони контролюють ваш час. Ага. Бо на практиці ми всі чистимо 40 секунд, а щітки – це 2 хвилини, всі. Так, в мене на 4 вже... запрограмована щітка. Бо і це правильно, бо краще все-таки 2 – це мінімально, а найкраще все-таки 4 для якісної гігієни. Чому звукові так само краще чистять? Бо вона знову ж таки зробить коливання. І ось ці мікроколивання, вони вибивають цей наліт. І в них те, що є сьогодні найкращим – датчик. Наприклад, ви правша, ви ось тут чистите, ви давите на щітку, ви стараєтесь, і по суті, з руками лікар говорить, у вас тут ясно підпригнули. Мій лікар нещодавно мене запитав, а скільки разів на день ти чистиш язик? Як часто треба його чистити? Хоча б один раз на день перед сном, адже сьогодні говориться... Тобто не зранку, як то типу логічно після сну? Ну, сьогодні вважається так, що бактерії вночі активні, бо протягом дня ми говоримо багато слини, це все вимивається теж очищення. Ага. Колись були реклами, коли рекомендували такі шкребки. Да. По техніці дуже часто пацієнти себе травмували і не розуміли, як чистити. Якраз от
покажу вам варіанти, які найкраще є. Адже вже є функція в звукових технологіях, ви повністю контролюєте ці бактерії, тому це краща гігієна. Круто, я не знала. Але так, якщо ти кажеш прям відмовитися, слухай... Ну, можливо, я не знаю, хтось там говорить, що відмовитись від, не знаю, бізнесу, хтось там від паління відмовився, від алкоголю. От я повністю відмовилася від алкоголю. Угу. Мене чомусь дуже сильно пригнічує і вбиває, мені здається. Мені навіть не хочеться накатити. Хоча доводиться з одною моєю подругою. Ім'я на О, прізвище на П. Я вже здогадалася. Іноді тут квасім. А в тобі? Котико, я... У мене був важкий цей рік. Було багато алкоголю. Навіть ти просто, ну, всі ж слідкують, я ж дуже відверто в своїх блогах, всі знають, що якщо я там, ну, типу, я взагалі там випивала, коли це доречно, mm-hmm. типу, там, день народження чи ще щось, чи якісь там свято. І мені було, я там багато працювала. Мало пила. Ну, якщо там мені хотілося, я там mm-hmm. хотілося мені, да. Ну, звісно, цей рік, це було зовсім інше, треба було забутися. Алкоголь що дає? Він дає тобі кудись mm-hmm. полетіти. Його було багато. Ну, а потім, звичайно, я вже просто, коли я вже всі етапи свої ці проходила, вони в мене просто етапами були, я аналізувала це. Тому що це хочу потім ще вилити в свою музику, знаєш, новий yeah. альбом, тому я аналізувала і зрозуміла кожен свій етап, як це все проходило, всі свої кроки. Це дуже важливо, тому що я б хотіла поділитися, можливо, mm-hmm. це буде, знаєш, в нагоді комусь. І зараз так, зараз я дуже-дуже рідко п'ю, мені зараз, знаєш, тому що я навпаки хочу бути отут, от зараз в цьому місці, я не можу пропустити кожну посмішку людини на концерті, кожну обнімашечку з тою дитиною, я не можу, мені хочеться тверезості, тому що я хочу насолоджуватися, да. Зараз мене заспокоює. Мої мрії. Вони стосуються чого? Вони стосуються всього. Інколи мені здається, що я мрію за всіх. Ти знаєш? Я, до речі, пам'ятаю період, ну, коли ми всі, да, рік тому волали просто з інсти, як скажені, а мені здавалося, ти однією з особливо підірваних морально. Тобто я бачила, що фізично тобі було важко говорити, тебе завжди душили сльози. Всім привіт. Мене звати Нкей, Настя Кам'янських. Я українка. Я дуже люблю свою країну. Несколько дней назад на моей земле, на нашей земле, напала Российская Федерация. Я родилась и выросла в городе Киеве. И сейчас его бомбят. Я не помилилася, ти була абсолютно, абсолютно виснажена цією страшною навалою. Ну, давай так, хочеш спочатку? Да? Спочатку? Про стан того часу хочу, бо ти зараз зібрана, цільна, я прийшла, очі. Я вже дійшла. Оце я прийшла. Про процес я... був. Конечно. Давай тоді поговоримо. Боже, так хочеться всього багато сказати, знаєш. Я... Великий шлях позаду. Да, давай, я... можна я почну спочатку? Для мене так буде, я всі полочка можу розказати, знаєш. Всі знають, що я зустріла війну за кордоном. Так. Там за декілька днів я зняла відео, кліп, новий «Кришталь» пісню. Я так її чекала. На юні повинно вже було заспівати. Ми там з музикантами. Вперше, до речі, я готувала музикантів на шоу, на премію. Ось. І я від'їхала, тому що я писала свій іспаномовний альбом. Його готувала дуже-дуже багато колаборацій. Ну, тобто, планувала. І... І тут шок, молнія, така блискавка, ток, я не знаю, розряд, як це можна назвати, ну, звичайно. І ти розумієш, що ти ніфіга не розумієш. Підручника нема. І що робити, коли війна, знаєш?
Мені жалітися нема чого, звичайно, взагалі. Я просто розповідаю цю історію. Потім, звичайно, вмикається в тебе, ти розумієш, що таке адреналінова період, такий, так називаємий. Коли ти розумієш, що ти вже там повинна себе просто взяти в руки, тому що тобі треба тут допомагати, тут переселити, тут кудись, знаєш, знайти прихисток, переслати гроші. Хто де знаходиться, знаєш, ну, тобто всім взагалі. Ну, тобто ми просто за секунду почали, звичайно, дуже активно питати і що робити. Одразу поїхати, поки на дорогу це витратиться, звичайно, цей час, розумієш, що ти ну, багато не зробиш. І потім вже одразу почалися благодійні концерти. Одразу. І ми, як артисти, звичайно, ти ж знаєш, що ми там були, знаєш, і записували ті відео для наших колег-сусідів, да. Да? Намагалася достукатися, тому що, бляха, ну 21 століття, це ж неможливо, взагалі ж таке відбувається. Ось, і, звичайно, ми поїхали на концерти благодійні, тому що не просто зібрати, звичайно, кошти на допомогу, а ще стати голосом і рупором. Тому що скільки воїн потім ставали просто буденністю, знаєш. І мені настільки цього, ну, тобто настільки цього не хотілося, що треба було говорити. Я поїхала на Latin Music Awards. Це було дуже красиво. Це, знаєш, я приїхала, коли мені... І потужно. Дякую. Коли мені сидить людина і каже, конфлікт, а в мене, знаєш, отак з очей, знаєш, який конфлікт? Як вони не ставили там тобі якихось умов, це ж був прямий ефір, щоб ти нічого там не сказала, щоб ти не використала цей час для того, щоб якось поплюжити їх премію. Боже, навпаки, там, я тобі скажу, що сталося. Я коли приїхала, до цього там було дуже багато інтерв'ю, звичайно, я зробила максимум, тому що мені треба було кричати. А от на самій сцені, коли був виступ, там з тебе починався цей крупний план? Так. Я зараз тобі розкажу. І коли я оці інтерв'ю до... Робила, я відчула, що ми дуже далеко знаходимося, що до них долітає дуже мало. Більше того, звичайно, ти ж знаєш, що такі дуже страшні кадри стопають, і ти не бачиш. Ну, у мене був мій телефон, де я все показую. Дивіться, що відбувається, подивіться, що з нашими діжками роблять, подивіться, що відбувається. І там люди, звісно, у мене є вже підборка фото, де сижу, я розповідаю, знаєш, і всі інтерв'єри отак. Отак ось, знаєш, тому що вони там в них доходять, знаєш. І для мене це було дуже важливо. Я розповіла, показала все. І коли я розмовляла з режисерами, засновниками цього премії, я кажу, що я дуже вам вдячна за цю можливість, але мені треба сказати. Мені треба звернутися. І вони, коли прочитали вообще мою промову, для них просто, знаєш, вони давали там мені, ну, через те, що прямий ефір там таку, там, наприклад, там 15 секунд. А коли прочитали мою промову, вони сказали, будь ласка, звичайно. Круто. А я тобі скажу, чому. Тому що там всі люди, латиноамериканці, вони, ти ж знаєш, Куба, там, господи. Вони проходили, Венесуела. Зараз, як же, Венесуела, ось що я хотіла сказати, дуже багато в них свої, звичайно. І я тобі скажу, що я пам'ятаю цей момент, коли заходжу в залу для того, щоб зробити репетицію Вілеям, всі-всі-всі, там просто всі на сцені артисти, це не просто собі артисти, це топ латиноамериканський. І всі отак от сидять, і там режисер каже, зараз Настя вам скаже декілька слів, і я виходжу на іспанську, англійську, кажу, що дякую вам велике за це. І, Боже, для нас це дуже важливо. Дякую Вілеєму за те, що він зробив, переробив цю пісню. Це за вечір ми присвятили моїй країні, яка дуже страждає. Я плакала, ридала, знаєш, і вони всі плакали. Вони всі, абсолютно люди, всі настільки прониклися. Боже, це для мене було так важливо. Тому абсолютно прийняли, всі підходили, всі казали, всі, наприклад, ще і артисти кажуть, куди, що я можу відправити, як я можу поактивничати. Я кажу, звичайно, допомога так, але, будь ласка, напишіть про це дуже важливо. Не замовчуйте. Так, от з цієї розповіді і, власне, з твого інстаграму здавалося, що те, що ти, там, скажімо, не відчула фізично війни, одразу використала той ринок, з яким напрацьовувала ці роки, мабуть, що повинно було тебе якось тримати. А в якийсь час ти в інсті з'явилася зовсім виснажена, ніби ти вилізла з якоїсь ями, ти постійно була заплакана, потім ти надовго зникала. І взагалі-то до твого повернення в серпні в Україну було дуже багато чуток про те, що ти, де ти, як ти. Що з тобою відбувалося? Я тобі скажу, що ми ж теж люди. Ми такі люди, як і всі.
Ну, ми не вибирали цю війну. Ми не знали, що з нею робити. Ну, немає підручника, ну, ніхто тобі не казав. І, звичайно, воно, знаєш, це ніби тебе просто скинули з прірви, ти летиш, знаєш, забрали в польоті. Забрали твоє життя. Забрали твоє життя. Як у всіх, ми абсолютно, немає просто українця, якого не торкнулася війна. Де б ти не був, що б ти не робив? Ну, такого немає. Ну, тільки якщо ти там свідомо собі вибрав якусь іншу сторону, знаєш. А тут ти... В тебе серце розривається, просто розривається. Ти виходиш на благодійний концерт, де пофіг в цей момент, да, ти робиш, ти мотивуєш, тому що ти розумієш, що це твоя місія. Ти страждаєш дуже, дуже сильно, дуже страждаєш. І я була не просто, я була супер розбита. Я себе просто по шматках збирала, і, звичайно, було дуже важко. Я про це просто не хочу розповідати, тому що розумію, що всім дуже важко, знаєш, просто комусь там, скажімо, просто комусь смертельно важко, знаєш. Що відбувало? Ти не виступала якийсь період. Що відбувало? Я ти сиділа вдома. Це була так. Депресія, звичайно. Депресія. Да, це чому була... вона проявлялася? Що це були антидепресанти, які для мене були вперше. Я не могла боротися ні з чим, ні зі своїми емоціями, ні з чим. І ти ж повинна розуміти, що ми артисти, на нас лежить велика відповідальність, а ще й очікування від людей. Хоча ми не панацея. Ми не панацея. А в який період ти виявила, що тобі потрібні антидепресанти? Десь влітку. Це був літній період. Що відбувалося? Ти знаєш, що ти зараз запитуєш, у мене такий отак от період, і я розумію, що це як така в мене сліпа, да, сліпа така зона в тому сенсі, так. Що зараз, навіть зараз отаке оніміння, тому що я пам'ятаю, що в мене була... Так і виглядало це збудово. Да. Як тобі сказати, це таке, я взагалі в той момент, я не розуміла, що чи взагалі повернуся до нормального життя, і в мене може просто поїхати дах, тому я звернулася там до спеціалістів, звичайно, тому що я розуміла, що я сама взагалі не справляюся, взагалі. Типу, мені здавалося, що якщо зараз, я не знаю, ну, типу, що я настільки від болю аніміння, що ти, єдине, що вмикалося, це, звичайно, аритмія. Ну, типу, абсолютно неконтрольована і... Важко про це говорити. Ти дуже звикла всім показувати, що ти сильна, незламна і здорова. Але ж якщо ми говоримо про шлях, то... Слухай, я можу показати свої слабкі сторони. Для мене це не проблема. І, звичайно, я просто, знаєш, мені, мабуть, хотілося більше акцент на тому, до чого я дійшла. Тому що важко всім. Біль – це наші двері. Двері вперед. Я просто, знаєш, що, ну, зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті. Вибач. Все нормально, все добре. Це треба. Все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай. Ти згадуєш дітей, розумієш? І думаєш, що то, що ти пережила, ти взагалі ніфіга не пережила, розумієш? Тому, так, да, було погано. Так. Да. Було погано, але якщо ми кажемо в порівнянні з взагалі ситуаціями, то ніфіга не пережила, знаєш, так. Да, я людина, я на себе, звичайно, теж, ну, якби я з собою розмовляю, і я розмовляю зі своїм там станом, зі своїми почуттями, звичайно. Ось. Але страшніше було за те, що відбувається з країною, чи зі своїм власним життям? Ой, зайка, з усіма. Ну дивися, ми підключені всі до одного егрегора. Давай так. Де б ти не був, що ти не робив, в нас така тонесенька ниточка. Вона всіх нас об'єднує. Абсолютно, абсолютно. Де б ти не був, що ти не робив. І я це відчувала, звичайно. Кожен біль, кожну ракету, от все відчувала абсолютно. Ось. Але, звичайно, в якийсь момент мені треба було залишити взагалі ті новини і прийти до себе. І от там вже, коли я побачила все це чорне, там аритмія, атаки, те, все, п'яте, десяте, і алкоголь, і страждання, і забування, знаєш, ну все. Я розумію, що треба, ні, Настінька, треба з собою поговорити і домовитися, бо ти сильна, і ти можеш допомогти людям, ти можеш, ну, знаєш, людей підняти дух їм, як мінімум, знаєш, якось мотивувати. А тут почався пошук. Мажуня, щоб ти розуміла, навіть до того я дійшла, що я навіть себе питала, який тобі колір подобається. Ти взагалі хто? Знаєш? Тобто оце все, я думаю, що люди мене розуміють, я думаю, що і ти мене розумієш. Ти зі спеціалістом це проходила чи сама?
ну дивися, ми запускали якийсь момент. Ні, вже я потім сама. Це вже в мене вже так залишило, я потім вже після трішки налагодилися в мене стан, скажімо, така стабілізувалася, і все, і я пішла. Таке, знаєш, шукати себе розгрібати. Я, да, тому що всі, я думаю, що в цей період, після такого просто неймовірного стресу, ти точно починаєш знайомитися з собою. Тому що ти ж знаєш, що хтось там дійсно, там, я не знаю, хтось там перестає з кимось спілкуватися, хтось розлучається, хтось розходиться, хтось знаходить когось, хтось знайомиться. Знаєш, ну таке ж відбувається. І, звісно ж, ти приходиш до себе. Що ти любиш? А чи хотів ти взагалі цим всім займатися? Я, знаєш, ти себе взагалі запитати. І таке було, так? Звісно. Ти хто? Ти хто? Бо ти живеш все своє життя сценою з дитинства. Звичайно. Я от коли дивилася на тебе, я думала про те, що дітей немає, там є команда, друзів небагато, да, там близька подруга, мама. Ну ти завжди особняком трималася. В Льоші, там, скажімо, більше коло спілкування, ти завжди була така окрема, автономна і це не приховувала. І ось все твоє життя – це сцена. І в тебе її забрали. Чомусь, коли я думала про тебе, мені здавалося, що найбільша трагедія – це те, що в тебе забрали все, ні, чим ти жила. Боже, Котику, абсолютно ні. Якщо б, наприклад, був вибір закінчити війну і віддати сцену, я б її взагалі без. Ну, тобто я маю на увазі, що для мене це… В мене було головною, головна, ну, якби, знаєш, як мене зібрати докупи, щоб, ну, набратися сил і піти вперед. Яким же це чином через сцену, через, ну, типу, я, знаєш, всі способи. Як жити взагалі далі. Тобто, да, ти втратила певний такий сенс життя. Можна і так сказати, я навіть про це не задумувалася. Ну, звучить це страшно. Так, ти звучить, зараз сказала, і воно звучить страшно, якщо чесно. Ну, да, якщо я хотіла знати, як жити далі, то воно так да. і є. Ну, тоді так, да. Я думала, що це було пов'язано з тим, що ти втратила роботу, як всі артисти. Ні, абсолютно. Боже, абсолютно. Абсолютно ні. Абсолютно. Хто був поруч в той період з тобою? Я тоді теж дуже багато їздила. Була частково моя команда. Мама частково. Чоловік, звичайно, чоловік, але ніхто не знав, що зі мною робити. Ти чесно. Не ділилася з ним? Ні, я ділилася, ніхто не розумів, що зробити зі мною, знаєш. Я така, ти лежала? Я така емоційна. Ну, так, я ти розумію, що якщо я плачу, то там, чи страждаю, то це просто всім цим кольором просто радіус. Не розумію, радіус. Тому що ти ніколи це не показуєш на людях. Хорошо. НК – це красивезна, породиста, талановита молода жінка, яка виходить і сцену півтори години. Все. Все, що ми знаємо про НК. Те, що знаю я з приватних вечірок, це Настя, яка йшла о 9-й завжди додому, тому що о 5-й їй бігати. Тому це ще й для мене була дівчинка-режим. Настя, все. Більше окей, про я тоді тебе. Скажу. Інтерв'ю мало. Інтерв'ю всі достатньо позитивні, достатньо місіонерські, без подробиць. Навіть ти мені екзамен дала 4 роки тому, без подробиць. Тобто ти ніколи не відкриваєшся. Дивно. Мені здавалося, що я настільки відверта в своїх блогах. Я взагалі я відкрита то, дуже, бачиш, правда. Цей стан, про який ти розказуєш, зараз багатьох здивує, що ти можеш плакати кілька днів. Кілька днів, кілька місяців. Ну, давай так, я півроку просто. І коли вже, знаєш, що люди вже, це, знаєш, ну, вже прийшла, я ще не можу ті з тими сльозами, знаєш, і ти з комом живеш. Я зараз аналізую, до речі, свою проблему з голосом, ще треба розуміти. Я хотіла тобі сказати, так. Да. Ну, коротше, да. Я що хотіла сказати, ніхто не міг справитися. Я розуміла, що ніхто не міг справитися. Тому що в тебе виникає таке враження, що ти з'їхав з глузду. Єдине, про що я мріла, мабуть, це про м'які стіни мені треба було. Бо в мене були такі думки, що я просто... Ну, це страшно. Ну, типу... М'які стіни? Це чому? Ну, ти... Таке враження було, що я взагалі від себе відлетіла, знаєш? Боже, ну, типу, ти відлетіла від свого взагалі, ну, тобто, в тебе не те, що немає під ногами підлоги, тебе взагалі тіла немає, давай отак от, знаєш? Блін, Настя, ніфіга собі. Да. Ну, мені просто здається, що це стане тільки в мене просто.
Та, ну коли про це розповідає відома людина, то всім тим, в кого цей стан є, а таких людей сотні тисяч, якщо не мільйони, їм так дивно, але стає легше, що вони не самі такі. Боже, не звичайно, такі. Звичайно, я ж казала тобі, що ми також люди. Ми ж стидалися завжди сказати слово депресія. В нас же не може бути депресії. Ми ж найкрутіші і найміцніші, може, і найсильніші. У нас все може бути. І зараз, як ніколи, хочеться бути відверто і відкрито. І як ніколи ділитися абсолютно своїм станом для того, щоб максимально, якщо це допомагає, якщо це підтримує, будь ласка. Це дійсно допомагає, підтримує. Навіть якщо ми сьогодні зранку обидві записали сторіс, що ця ніч просто виснажлива і жахлива. Я не знаю, як ти, я отримую тисячі в Дірект. Боже, дякую. Нам легше від того, що ви теж з нами і теж проходите те саме, бо ми всі люди. Скільки тривав цей стан в тебе? Ти розумієш, там же ж спочатку це була така оніміння, зрозуміло, що це депресія. Там ще є така штука, як дисоціація, по-моєму, це називається. Якщо що, вибачте, підправте мене. Це той стан, коли тобі здається, знаєш, коли типу в коробочку твій організм вмикає цей типу захист, знаєш, і типу ти все нормально. Все, типу, мені... Самозахист. Да, все так, все нормально. Оце якісь такі теж маленькі, воно все, знаєш, що воно ж такими штуками. Потім з'являється біль. Біль різний. То він гострий, отак, знаєш, ти в просто... Тілі? Да. Ні, ну, душевний біль. Да, серце зжимає все. То він монотонний, то потім біль, знаєш, коли в тебе болить горло, і ти, типу, звикаєш до нього. Ти розумієш, що це, типу, нормальний, звичний стан, коли воно монотонно там десь там, знаєш. Потім воно все. Але дійсно, ти, коли проходиш вже всі ці стани, ти розумієш, що без цього ти не дійшов би до кінечної, скажімо, точки, ну, свого розвитку. Да? Я маю на увазі, в що це влилося. А оцей страшний стан, коли ти просто відлітає в тебе, знаєш, ти ніби так, знаєш, ти ніби збоку на себе дивишся, і ти взагалі ніфіга не розумієш, як ти в те тіло знову влізти, що з ним робити, і взагалі, що думати, куди бігти. Ось, і ніби то, і в цей момент тебе вже нічого, абсолютно нічого тебе вже ну, не тривожить. Вже ніби, знаєш, оцей самий страшний був момент відлітання, коли вже ти не відчуваєш ні болі, ні депресії, нічого, а ти потіки. А ти вже і пофіг на себе, знаєш. Знаю. Чи зможеш ти повернутися, чи зможеш ти взагалі нормально жити, відчувати, ти про яку сцену, коти кажеш? Ти в цьому... А доводилося ж виходити в той період на сцену? Як ти збирала себе? Я не знаю. Це, типа, мені здається, це просто мій навик, це моя, це мій досвід. Це от оце тільки, знаєш. Ага. Тому що сцена, ну, сцена, тобі скажу, це дуже, це прям лікує, магічна, да? Звичайно. Ти можеш бути, в мене багато разів було таке, і навіть за цей рік, коли в тебе і атаки, і 40 температура, і корона, і ще щось там, знаєш. І ти... Але не відміняла ти концерти в таких станах? Ну, наприклад, я не знаю, там кажеш у Нелоні, я не можу. Не можу я відмінити, коли виходила, в мене да? є можливість щось сказати. Ну, ти типу, виходила ні. завжди. Ні, звичайно. Я використовувала повністю всі можливості. Коли було найбільш страшно за себе? Коли ти злякалася за на себе? Сцені? На сцені. Ні, я питаю, на в сцені? В той період, от коли ти злякалася і зрозуміла, що тобі потрібна медикаментозна допомога. Що відбувалося? Я пам'ятаю цей момент. Розкажеш? Масік, ну що? Все добре. Я пам'ятаю цей момент. Це був такий момент, коли ти... Це коли помер мій тато. І я перехворіла корону. Я пам'ятаю, як я перше зустрілася з панічною атакою. І ти від страху не знаєш, що це зробити, там тобі там сказали. Але ти розумієш, тебе помер тато. Ну, знаєш, там є якісь там свої етапи. Тут війна, блін, ніхто не знає, що це таке. Я пам'ятаю, я стою, кажу, Боже, я не можу, так знаєш. Боже, де дивитися цього тіла, Боже, я не можу. І отак от, і пішла ходити до тих пір, 2 години ходила. Тому що мені здалося, що я зараз зупинюсь, то я помру, отак, знаєш. Типу, я зупинюсь, і все, я зараз вмру. Господи, як мені хотілося дітися. О, Боже мій, я кажу, Льоша, будь ласка, допоможи мені, не знаю, Боже, що мені робити. Знаєш, коли ти просто... Це неможливо описати, просто неможливо описати. Але, слава Богу, ти знаєш, я ділилася на той момент, я пам'ятаю, що ну, зі своїми, в мене теж
дівчинка, яка зі мною працює теж. Десь приблизно це переживала, я була така щаслива, знаєш, тому що мені здавалося, що, ну, знаєш, мої подумаєш, ну, все, я вже все, ку-ку. А ні, знайшлися люди, слава Богу, і я дуже-дуже вдячна своєму чоловіку, тому що він не розумів абсолютно, що зі мною відбувається, але він сказав, я з тобою взагалі не переживаю. Що, скажи, просто кажи. Я кажу, ти не зрозумієш, він каже, це не... я з тобою все. Знаєш, мені ніхто не казав, що ти ку-ку. Здається, що в той самий період і він захворів, в нього був параліч половини обличчя. Тобто ви вдвох були. Страшно, ви вдвох були от в цій. Слухай, це проєкт чорній того, що ти відчуваєш. Ямі. Звісно. А що, він не людина? Він людина, але у вас союз. Ви справляли. Я хочу зрозуміти, ви справлялися кожен сам поодиноко з цим? Чи підтримували? Ні, ми підтримували, сонечко. Просто що ти бачиш, що у кожного своє. Слухай, це було так страшно, коли Льоша випиває і він розмовляє, а в нього. Це миттєво відбулося, да? Воно просто паралізувало? Просто тече, в мене просто очі отак на лоба полізли. У мене, що перше, це інсульт, знаєш? Да-да-да. Якась форма, кажуть, що лицевого інсульту, це... Да. Воно просто відмовляє половина обличчя, паралізує і довго тримається. Ну так, да, воно там. Да, у кожного по-різному. Mm-hmm. У кожного по-різному. Хтось там відновлюється за місяць, хтось за 3 місяці. Ну я тобі скажу, що скільки вже часу пройшло, вже більше там півроку. І все одно тільки трішки понервував, і одразу воно все відчувається. Мабуть, з тобою це не завжди як панічні атаки, аритмія, знаєш. А це лікується? Воно лікується, але слухай, це ж нервова система. Масік, мені здається, що після війни там вже в нас позалишається, знаєш, багато чого, якщо ми будемо нести з собою все життя. Бо і дітки наші, знаєш, і ну, типу, це. Так найстрашніше, що коли видихаєш, пам'ятаєш, як в юності там ти пережив стрес, потім видихнув і захворів. Я от, власне, дуже боюся періоду, коли всі видихнуть після перемоги і почнеться повальна, тотальна хвороба. Є таке. Тому є. Важливо поговорити, як ти з цього вибралася. Угу. Коли це почалося? Що ти почала робити? Я зрозуміла, фахівець, медикаменти, ще що? Ну, це як? Був період, так. Коли так, тому що я не балуюся медикаментами, нікому цього не раджу. Да. Це треба робити виключно під в тому наглядом. Стані, коли ти вже взагалі в тебе їде дах, і тобі треба дійсно, чи тобі каже це професійно. Бо я цим не балуюся, я взагалі максимально намагаюся завжди заглядати всередину себе. Я вважаю, що абсолютно вся відповідь всередині нас. На все і все. Я почала, я до цього це практикувала, дуже люблю його, але почала багато-багато медитувати. І, звичайно, в мене був супер пошук. Тобто а що це за медитація? Медитація буває абсолютно різною. От твоя яка? Моя медитація теж може бути різною. Наприклад, ти розумієш, що в мене пішла аритмія, чи я з чимось захворіла, простуда, чи що. Розумію, що зараз щось я там відчуваю, моє тіло мені говорить. Я дивлюся в інтернеті, зараз це супер в доступі, ти можеш знайти, спокійно включити медитацію на зцілення, на виздоровлення, на енергію. Тобто не треба проходити півроку якісь курси, а можеш просто подивитися в інтернеті? Звичайно. Так. Якщо ти розумієш, що зараз тебе немає цього можливості, можливості не фінансової, не фізичної. Це круто, щоб всі думають, що це шалені кошти, що це треба десь проходити. Боже. Люди завжди У нас є Ютуб. У нас є Ютуб, будь ласка. То це Ютуб медитації, які повертають тебе в спокійний стан. Да, ти, ну, да, але дуже важливо сконцентруватися і віддатися. Давай так. Я відкрию тобі таку історію. Мене вперше з тобою за цей весь час, от я вперше з тобою, скажімо, я відкриваю свої перші оці штуки. В мене величезна була проблема, з якою я боролася. І думаю, що через неї в мене є якісь речі, які я не можу досягнути. Тотальний, неймовірний контроль над собою. В мене біда була. Це те, що я тобі кажу, ти справляла таке враження. Вона частково пішла. Тобі немає проблем. Чому? Да, я це в процесі розбирання, тому що це йде в нас з дитинства, ми всі з дитинства. Але я тобі скажу, що тотально, у мене зі спортом воно просто стало ще супер активно. Типу, я взагалі там вже, знаєш, отак себе, знаєш. І це не давало мені розслабитися абсолютно. І я, чесно признаюся, я нічому і нікому
не довіряло. Я маю на увазі, знаєш, коли ти, типу, так от можеш... Відкритися світу. Ні, вообще, це не про тебе вообще, взагалі. Да, все я все проконтролюю, я все зроблю ідеально, все чітко. І да, отак от. І це була, бляха, яка це була проблема. Що я навколо себе збрала таких людей. Mm-hmm. Таких же ненормальних, як я, знаєш. А це біда. Біда, тому що... Коли ти не можеш проконтролювати свій стан, нічого не можеш зробити. Здається, коли ти не можеш розслабитися просто ніколи. Тебе зрадила своє тіло. Так. Понімаєш? І тут до мене приходить просто диво. Приходить, я там захворіла. Приходить диво, я захворіла. Так. Да. Знаєш, я захворіла якийсь енний раз. Короною. І ця корона мені принесла, знаєш що, такого я ніколи не відчувала, коли тобі все пофіг. Типу, ти лежиш настільки тобі погано, mm-hmm. От була в мене така вона важка, що ти нічого не відчуваєш вообще. Типу, mm-hmm. від слова нічого. Mm-hmm. І я пам'ятаю, що я прям уже і їла все підряд, знаєш, коли ти. Mm-hmm. І я думаю, боже, як же це прикольно не паритися. А так можна? А таке буває? Взагалі таке буває? Типу, знаєш, коли тобі от зараз просто тебе, ну от взагалі. І я вперше, мабуть, там за років 8, з того моменту, коли я почала там за собою слідкувати, прям спорт, за все активно, знаєш, я вперше відчула просто неймовірне розслаблення кожного, знаєш, цього. І тут я пам'ятаю, що в мене пішли такі глобальні питання, по-перше. Що ми взагалі робимо на цій планеті? Для чого це все? Для чого переживати це все? Нащо не створили? Що відбувається? Я дуже часто з татом це обговорювала. Згадувала дуже той період, коли мені було 9 років, ми в Затоці з татом вдвох ночували на вулиці. Він завжди цікавився, мені так це подобалося. Він, боже, а що ж там, знаєш, чому, нащо, куди? І в цей момент теж до мене це прийшло, знаєш, ніби прийшов мій тато. І ми з ним, такий був період, якщо чесно, дуже магічний. Я навіть не можу тобі сказати, ніби мене чимось накачало. Так, знаєш. Я ж думала, може мені щось під собачі підливається, я не знаю. І тоді я почала думати про... Чому? Що? Я відкрила для себе, Машуня, довіру до Всесвіту. Боже, як це прекрасно. Я почала довіряти Всесвіту. Все. Отак, хворіючи важкою формою корони. Все, мене задовбало. Я собі сказала, все. Тепер тобі з цим розбиратися. Розумієш? Все. Тепер ти втомилася. Да, бо... Я все. Ти знаєш, це ніби ти йдеш з важкущими під гору пакунками. Як цікаво. Отак от йдеш, тягнеш, ти отак тягнеш, а потім ти робиш так. Все. Я ставалася. Фух. Давай тепер ти. І все. І помінялося зараз все моє життя. Боже, в мене, Маша, я ніколи... Це коли було? Вже восени? Це було в кінці січня, вже на початку лютого. Цього року? Так. Да. Вау, тобто ти вже в Україні, ти вже записала дуети, тебе купа кліпів, ти концертуєш, але все це тривало отак от. Тільки, да. Ні, слухай, ну це були всі періоди, я не можу тобі сказати, в мене завжди були там цінності, знаєш. Це не про цінності, взагалі це про відчуття життя. Звичайно. А в мене завжди, типу, там, я з задоволенням сам робилася роботу, це до чого я зараз скажу, що... Але я ніколи в житті... Я, знаєш, ніби ти, по-перше, скажімо, як у кожного артиста, в нас є его, нарцисизм, звичайно. Марнославство, камон, але, звісно. Так, в мене не було там, я не подолювала, абсолютно спокійно про це можу казати. Але я розуміла, що в мене це є, звичайно, на якусь там ступінь. Просто це залежить від твого виховання. Да? Ну, як ти себе ведеш, поводиш. А тут в тебе ніби так увійшло просто, я не знаю, Боже, я не знаю, така просто неймовірна, абсолютно без кордонів, просто суцільна любов. От ти отак от просто
Знаєш, коли отак, отак от, і просто в мене зараз такий іде злиття з Всесвітом, і я транслюю таку неймовірну любов, я ніколи в своєму житті от настільки цього не відчувала. Зараз, коли я їду на свої концерти, типу, я просто я дуже-дуже хочу, щоб це видно, хоча мені здається, що це просто неможливо обдурити, чому, ну, ти люди все одно не через екран можуть це відчути. Я дарую цю любов. Мене взагалі нічого не може зупинити. Я просто пру, я не знаю, знаєш, як себе я зараз уявляю. Це дуже дивно буде звучати. Але я тобі скажу, яка в мене асоціація. У мене враження, ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Ну, немає мені що. Тобто повністю така, як я є. Гола, такими волоссям, лечу. Отак от в мене. От таке відчуття в мене. Просто мчу. Щаслива від того, що в мене є ця любов, яку я можу транслювати і давати, і лікувати нею людей. Розумієш? Да, розумію, але це дивно звучить. А може це бути від того, що ти просто відчула, ну, як ми всі, що адаптувалися до важких часів, з'явилася робота, з'явилася турне, ти зрозуміла, що ти багато зробила, бо ти дійсно дуже багато робиш в благодійному секторі. Це взагалі від цього не залежить. Це не те. Це взагалі від того не залежить. Тобто ти бачиш, що в тебе турне там до середини літа, і тобі повертається. Боже, взагалі в мене це не зв'язано взагалі з цим. Ну, абсолютно. Абсолютно. Ні, воно, звичайно, дає щастя, тому що маю можливість доторкнутися, пообніматися. Мене, слухай, щоб ти розуміла, я не пропустила ні одну фото. Я не пропустила ні одну людину. Я обійняла кожного. Я виходжу в зал. Я не можу просто. Раніше так не було. Було, звичайно. Слухай, я ніколи, в мене не було бар'єру, ти знизу. Я в блозі це все, ну, якби я була така відкрита. Да, але все одно, ой, кудись бігти, ой, там, знаєш, ой, вибачте, там, знаєш, ти отак. От я там, звичайно, там не грубо, нічого. Просто, типу, і побігла собі. А тут ніфіга, зараз зупиніться всі. Ні. Дообнімаюсь до останнього, ну тільки там, коли там комендантська година, треба їхати, звичайно, кажу, вибачте, так. Щасливо, що маю можливість зі своєю командою бути, знаєш, і щаслива, так, да, звичайно, це, звичайно, я не, ну, що ж, я буду тобі брехати, звичайно, це задоволення, але це абсолютно не зв'язано з моїм станом, до якого я дійшла. Це зв'язано, знаєш, з чим? З тим, що я перемирювала дуже багато, всього негативного, що летіло в мене, що летіло в нас, що відбувалося. Знаєш, те, що ми з тобою на початку говорили, що на нас лежить величезна відповідальність. І я хотіла з цим розібратися. Мені було треба розібратися з цим. Що кому я буду брехати, що я, типу, нічого не чула, не бачила, і казати, що, типу, я, знаєш, ну... Ми з тобою, я от перед цим інтерв'ю згадувала, коли ми вперше так зблизилися. Ми з тобою, я не пам'ятаю, років 5, здається, або 6 тому ми записали маленький блог. Mm-hmm. В тебе туди, ну, просто летів Ютуб, летів Інстаграм. Ми записали наші відповіді хейтерам. Якщо покопирсатися зараз в Ютубі, можна побачити, Маша Єфросіна та Настя Каменських відповідають хейтерам. І ми такі там, типу, хейтери, та-та-та-та. І ти мене там навчаєш тому, як не реагувати на хейт. Тобто ти, там, завтра тобі вже 36 з наступаючим тебе. Дякую. 6 років тому 30-річна дівчина, вчиш мене, що, ну, це взагалі пусте. Мене задівають оскорблення, мене задівають то, коли лезуть к моїм дітям. Меня задевает, когда говорят то, о чем не имеют ни малейшего понятия. А тебя? Ти знаєш, мені нічого не задіває, я їх поэтому не читаю. Але виявляється, що то був не хейт, коли писали ти то вста, або там, ну, ще щось, то не хейт. А, звісно, жодне інтерв'ю сьогодні не обходиться з жодною відомою людиною про цю тему. І я трохи від неї втомилася. Але, якщо ми сьогодні вже чесно говоримо з тобою про це, то пам'ятаючи ті твої установи, що це пусте, чи можеш ти сказати і визнати, що воно тебе задіває? Діває все ж таки. Машань, ти знаєш, я саме з тобою це хотіла б говорити. Да. Мені дуже жаль, що ти стомилася від цієї теми. Ні. Бо я так хочу з тобою це говорити, ну, бо я пам'ятаю. Говорити, що срачі, це погано, ні, це всі, слухай, так знають. Але твої
є ставлення до того. Ні, значить це погано? Ні, я хочу тобі сказати свою думку, тому що я пам'ятаю, як ми з тобою записували, і я пам'ятаю, що ми навіть, ну що ти, давай вже чесно казати, ми з тобою ще бачилися ще окрім того, і ми з тобою багато разів обговорювали. А оце як ти відносишся. Дивися, я тобі скажу так, абсолютно не можу я, ну просто не можу я ще сказати, що я, звісно, живо нічого не бачу. Ну як це, я не бачу нічого, звичайно, я все це бачу, чую і... переживаєш. І переживала. Переживала за цей стан, тому що коли в тебе теж там рана, да, я маю на увазі, ти болить, і звичайно, ти там в такому стані, що ти все, що проходиш, там кожна якась штука, вона тобі. Я тобі чесно скажу, я це все. Я не так, що сиділа і прям, знаєш, коли ти прям, звичайно, десь там я читала, але що прям я все впускала, ні, але мені було достатньо, в принципі, всього, що відбувалося навколо, знаєш, бо там новини, вони ж не просто там написали якісь там коментарі, ще є з новини там, і так далі. Я тобі скажу так, абсолютно з розумінням, абсолютно чесно з розумінням відношуся до всього, що відбувається, розуміє про хейт. Дивися, інтернет, давай уявимо, що це така чорна діра. Хочеш, помийне відро можна назвати, як хочеш. І, звичайно, кожна людина зараз, чому стало більше хейту, тому що, бляха-муха, у нас згори в країні. Кожна людина переживає це по-своєму, вона вкидає це, вкидає. І дійсно, я впевнена 100%, що це абсолютно не торкається ні мене, ні тебе. Це щось його, ця людина, воно клокоче, так само. Ну, іноді вони потрапляють дуже тригерні звичайно, точки. Звичайно, тому що вони навколо твоїх таких тригерів. Звичайно, я розумію, про що ти кажеш. Але це ж як ти до цього відносишся. Розумієш, йому ж все одно від того, що ти будеш плакати, йому, їй, неважливо, того, що ти там щось будеш відчувати. Тобто, що це означає? Треба змінити своє відношення до цього. Я тобі скажу, що абсолютно з великою любов'ю, я маю на увазі з абсолютно розумінням, знаю, що зараз просто, скажімо, така точка кипіння, уяви собі, що ми знаходимося всередині вулкану, і що ти хочеш, щоб воно не клокотало? Звісно, воно буде клокотати. І, звичайно, люди будуть писати, що завгодно. Це було завжди, просто зараз це дуже гостро. Я не приймаю це. А було щось найболісніше, що ти говорила собі, блін, навіть моє отаке самовладування не дає мені зараз сил це витримати. Котику, все, що там читалося, що ти мені потрапляло, воно все було ножом, причому, знаєш, шилом так от в печіночку, знаєш, звісно, так під ребро, знаєш. Звичайно, це, ну, ти так прямо школить воно дуже боляче. Ось, тому коли я шукала, скажімо, себе во всіх рівнях, у мене був такий пошук, я так до глобальних таких питань, мені треба, ну, тобто я дійшла і до відповіді цього. Тому я хочу сказати, хто там хвилюється, переживає, я знаю просто, що і молоді артисти потрапляють під це, вони з такими шарабанами, де Боже, що робити? Треба віднестися з розумінням, тому що це не до тебе. Як ну, по-перше, якщо ти не можеш, значить, якщо ти не можеш, тобі болісно, по-перше, взагалі себе, ну, якби, відгородити від цих читань. Це перший, ну, якщо ти будеш сидіти читати, ну, ти ж не зможеш нічого зробити. А відповідати не треба? Ні в кому разі. Ну, дивись, от скандал був. В березні екс-солістка гурту Юка, Юлія Юріна, от вона звинуватила Полякову, Трінчір, Тебе, Півоварова, інших артистів у скурвленні української культури. Мовляв, ви стали паразитувати в вишиванках, в віночках, а до того співали кончену попсню, а тут різко згадали, що є українська культура. Ти от як це сприйняла? Я сприймаю, що їй щось там болить. Ну, бо людина, яка створює і щось робить, ну, їй нема коли насправді це все писати. Її це думка, окей, супер. Якщо говоримо про ти мене... Ти не вважаєш за потрібне відповідати? Ні, котику. Якщо ми з нею побачимося, я хочу запитати, ти як? Ну, типу, тому що це їй болить, їй це турбує. Це ж вона і написала, ні хтось там, це вона написала, їй турбує це. І вона вважає, що так сталося. Я не знаю, можливо, вона хотіла туди-сюди внести свої переживання. Того, що вона... Я просто тобто не знаю, це тебе що не вона... торкає? Що там ще було написано? Ну, мовляв, раніше попака Кукім, да. А зараз красивезні української пісні, ви всі стали учасниками цього великого альбому з українськими піснями. У мене і почуття було.
в мене і тримає. І це типу хайп? Хайп і, на да. українському, якого завжди раніше ви от про все це і не згадували, хоча були топами в своїй країні. Ну, я не знаю, не згодна з приводу, я кажу про себе, не про інших артистів, тому що я прекрасно, я обожнюю українську мову, і в мене вдома розмовляють українською мовою, мама завжди, ну, тобто, тому я створювала пісні українською мовою разом зі своїм чоловіком, які стали суперпопулярними. Ось, якщо ми говоримо про віночки і все, то мені просто здається, що, я не знаю, людина вибирає свій шлях, знаєш, щоб не перегибати якусь палицю. Ось, а чому зараз? Ну, це зараз наразі і на часі, звичайно, таким чином ти поважаєш свою культуру, ти показуєш, опускаються ці відео, які в мене аудиторія дуже велика, і вона ще і закордонна аудиторія. І я маю на увазі там іноземці, де ти показуєш, я з України, ось наша символіка, наша культура. Що тут погано? Бо зараз, зараз це наразі. Твоя колега, всім відома, на запит на одному з своїх концертів заспівати російською відповіла фразу, цитую дослівно, «Поки йде війна, я російською не співаю». Що ти відповідаєш, коли тебе просять на концертах заспівати ту саму «Попа Каку Кім», будь-який твій російськомовний хіт? Дивися, ну, по-перше, я переклала всі свої пісні і... Вони взагалі, чесно кажучи, що мені подобається, що вони... Ну да, попа, дупа Каку Кім? Ні, поп. Ну, попа Яку Кім? Попа Яку Кім, ну да. Ось я переклала. Ну дивися, я тобі так скажу, що... Ну от кричать там... Да, зараз у нас, я розумію, мовне питання, воно категорично. Ні-ні-ні, кричать тобі з зали, ну спай нам, не знаю, там, якщо на сході. Ну дивися, якщо ми знаходимося в країні, в Україні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися, просто російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей. І в мене є друзі, які, наприклад, там, я не знаю, вірмени, наприклад, да, вони не розуміють українську мову. І, звичайно, я з ними розмовляю, звертаюся тою мовою, якою ми можемо конектитися. Ось, тому, давай так, в мене просто зараз такого не було. Угу. Ось, у мене всі концерти, знаєш, ну, тобі українською. Ти співаєш українською? Я співаю українською мовою. Українською, іспанською, англійською, як завжди я це робила. Я просто, ти знаєш, от я, це, я 100% за те, що, і мені дуже подобається, бо я розмовляю українською, мені дуже подобається, що ми несемо, що ми стали свідомими, давай будемо чесно казати. Так, це дуже круто, так народжується те, що повинно народжуватися. Але от мені, чесно, таке питання, коли категорично слухаю, ну, у нас реально російськомовних людей просто купа. І, вибач, будь ласка, це можна чути навіть на фронті цю мову, знаєш, від наших людей. І коли там сім'я переселенців у мене було, я дуже багато, звичайно, також, як і ти, сонечко, знаєш, там по благодійні ці всі штуки. Я спілкуюся з людьми, які переселилися, да, з... Сходу. З регіонів, да, да. І приходять і кажуть, що нас цькують, нас там ще щось, тому що ми розмовляємо, то я хочу попросити, будь ласка, дайте можливість ж людям перейти, тому що, ну, це ж неможливо, людина живе там 40-50 років, і тут її починають, знаєш, типу, от я проти булінгу, знаєш, цього, ну, якби, полюбовно треба це робити. Це так само, як дитину лупити за те, правиш? Оце мені не подобається. Тому я точно за те, щоб ми популяризували і показували, і все, але мені здається, що теж повинні бути виключення. Точно не бити по голові за це, розумієш? Були випадки, коли тобі хотілося відповісти на відверті закидання, хейт, на клевету, образи? Мишунь, ну давай чесно, ми ж всі люди. Звісно, коли ти там щось прочитаєш, в тебе перше, тим паче, що я така темпераментна, звичайно. А чому не відповідаєш? Нащо? Ну, вийшла роз'їбцих. Ну, нащо? І всі відпали. Ні, хто куди відпаде? Хто куди відпаде? На ту купу ще купа прийде, знаєш? Ну, дивися, от якась дівчина назвинуватила твого чоловіка в домаганнях. Так. Ти от як побачила це? Тобі, ну, команда це... надіслала, Льоша показав. Це, да. Сидить жінка і каже, що твій чоловік її домагався. Так. Да. Це було для мене дуже смішно, якщо чесно. Смішно? Так. Да.
Тут да. Блін, ну я ж знаю, що ти дуже ревнива. Ти я дуже абсолютно ревнива. А мені здається, що ти дуже ревнива. А як же ти знаєш, якщо ти не знаєш? Я дуже неревнива. Ні, неревнива? Мені здавалося, що ти темпераментна і ревнива. Дуже абсолютно неревнива. Да? Абсолютно. Слухай, у нас відносини тільки на довірі. То що? Масик, подивися на це, яка ні, там ревнива, то що? Ні, ну, я... Якщо людину взагалі заставлять нічого не треба. Ні, ну, вона сидить завжди... на голублакитному оку, каже, він мене домагався. Просто ніхто до того не осмілювався, не насмілювався це говорити. Давай ми розділимо з тобою тему мою, мене як темпераментну і неревниву, і на оцю. Давай то відповім зараз про неї, а потім про інше. Ну. Я тобі скажу таку історію. Ми з моїм чоловіком здобували своє ім'я, своєю працею і своїм талантом. І, а деякі це роблять на хайпі. Такий вони шлях вибирають. На жаль, вони не думають про перспективи, тому що це ж розумієш, це ж отак от і все. Так воно і сталося. Давай чесно. Так воно і сталося. Тобто це прийом, щоб привернути до себе увагу? Ну а що це, що можу? А ви разом з Льошою це читали? Ні. Тому що ми були в різних місцях. А що ти йому сказала на це? А він що тобі сказав? А як ви це обговорили? Жартуєте, так? Да? Наші стосунки з Льошою, слухай, ну він в чоловічому колективі був там гурту, де вони їздили, там дівчат же ж фанатів, ну просто безмежно. Власне, я про це і хотіла спитати. Як ти не ревнива, якщо він більшу частину життя десь тусить? Котику, я дуже самодостатня жінка, і мені дуже жаль, що ти думала про мене, що я дуже ревнива. Я абсолютно не ревнива. Я вже про це можу цілий відеоблог сказати, як жінкам треба поводитися зі своїми чоловіками. Це дуже легко з чоловіками, а коли ти розумієш, що чим... Ти бачиш чотири сторони? Будь ласка. Вони чогось не йдуть нікуди, знаєш? Коли ти їм ці чотири сторони показуєш. Абсолютно. І я завжди кажу, що... Це ж хтось, понімаєш? Це між це займе. Льоша знає цю позицію. Звісно, а як? Абсолютно неревнива. Що квіточка довго не буде. Абсолютно неревнива. Я супер взагалі, особливо зараз, набравши. Ну скільки? Ну скільки? Ну прям ти хочеш, щоб я тебе. Чесно? Да. 7 кілограмів я набрав. Боже, так сказав, ніби 17. Ну, для сім це відчутно. Да, це дуже відчутно, особливо на сцені, да. І я себе люблю ще більше. Я себе дуже сильно. Серйозно? Люблю. Ти людина, яка боролася з зайвою вогою? Да, тому що я писала довіряти все світу, розумієш, що мій зараз в мій організм, я тобі скажу так, з цими всіми стресами, які переживала, я намагалася, я харчуюся зараз правильно, моє тіло не віддає. Каже, може, це щось гормональне, якийсь збій? А ні, слава Богу, ні. Але я точно, я думаю, що це психосоматика, я думаю, що це, типу, твій організм каже, тобі це треба. Захисний панцир такий, так? Мабуть, так, не знаю. І ти не комплексуєш? Абсолютно, ні, от, я ще на сцену, я кажу, на сцені, кажу, що, а всі, знаєш, вони всі ж дивляться, думаю, так, і всі питання, розлучилася, от, Ася, набрала, кажу, що? Да, набрала. Ну, я не кажу, що сім, кажу, набрала пару кілограмів. По-моєму, я стала смачнішою. Тобто ти неймовірно, це правда. Але я знаю, що ти, ну, я знаю, як це, коли тобі кажуть, ну, ти така класна зараз, така. Ні, мені хочеться прозорості, звичайно, мені дискомфортно з цією вагою, але розумію, що я не хочу гвалтувати свою. А головне, ти знаєш, як цього позбутися, коли ти дійсно цього захочеш, правильно? Ну, так, да. Мені здається, що мені треба, да, мені треба, щоб, давай так, я собі дала час і себе не гвалтую. Того, що я там схудну, не схудну, якби, знаєш, нічого не поміняється в світі, і взагалі на цьому не акцентую увагу, ось так моє тіло реагує, і все. І мені прекрасно. І не читаєш, що пишуть, знов набрала, знов таке, знов якісь фото викладають, зняті знизу. Нічого тобі. Взагалі. Чхати на це. Я не скажу, що мені, я просто, мені не до цього. Коли я шукала відповідь, дивися, ми з тобою не договорили. Ось прийшла до мене довіра, точніше, я стала довіряти Всесвіту, прийшла до мене абсолютно цю любов. І тут я відповіла собі на запитання, так що ж ми тут робимо все ж таки? Угу. Що ми робимо на цьому світі? І що? Що там робити? Я зрозуміла. Я просто, ми зобов'язані тільки створювати. Створювати людей нових, творчість. Складати пісні, малювати картини, займатися дизайном, будувати будинки, створювати любов. Якщо б кожна людина в світі розуміла, що наш purpose, да, наша ціль – створювати, то цієї війни б не було ніколи, котику. Да.
Ми, знаєш, в цей момент я розумію, я нічого не можу змінити. Ні я, ні моя сім'я, ні мій чоловік. Ми не панацея. Ми не можемо так роздвинути. Ми можемо активно мати позицію, активно допомагати, мотивувати. А ще ми можемо створювати такі прекрасні пісні, як «Я Україна», які стали гімном просто на сцені. Коли... Це неймовірна пісня. Це дуже крутезна да. пісня. Тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе від кул, що мене цілять від усіх. Коли Льоша написав ці слова, я тобі скажу, я ковтала сльози 3 дні, я не могла взагалі її записати. Це Льоша написав? Звичайно. Звичайно, Льоша написав дуже багато гарних пісень. Настя, ну чому тоді він написав «Дєтка волонтерка» чи «Я волонтерка»? Зека, чи... ніхто не хотів нікого образити. І, будь ласка, давай згадаємо, що він теж людина. Що ти маєш на увазі? Слухай, він теж емоційно може бути загублений чи розгублений і думати зовсім по-інакшому. Ну, не все ми ідеально робимо. Ну, не мож... ніколи Льоша б не хотів би образити. Ми всі знаємо Льошу. Ну, Льоша. Том, то та й справа. Я його знаю як дуже продуманого продюсера. Мало того, війна все змінила. Знав його як дуже чутливу людину. Чуйка така, як у Потапа, була... Котико, ну, послухай. Ну, він теж людина, ну, бляха-муха. Ну, що, люди не помиляються, скажи. Ну, що, де помиляються люди? Тим паче, що цієї пісні ніхто не хотів образити. Звичайно, для мене, ну, типу, Льоша, мій. А ти слухала цю пісню? Звісно. І ти теж не відчула, що буде? Я взагалі, абсолютно. Тому що, абсолютно, тому що я, ну, слухай, вибач, будь ласка, у мене не такі думки були про це, звініться. Ну, типу, я взагалі про це не подумала. Ну, там слова, що вона ну, там по ночах тискається, ну, це дуже суспільство образило. Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати, чи я просто хочу сказати, що Льоша цього не хотів, типу, заакцентувати на цьому увагу і чимось образити. Ну, як людина написала, дав би, щоб образити, ну, що це за ціль пісня, скажи, будь ласка. Щоб що? Щоб що забути? Я і не знаю. Це просто так сталося. Мабуть, слухай, на все, я не знаю. Я довіряю Всесвіту. Мабуть, для цього якийсь, я не знаю. Це, мабуть, потрібно було. Можливо, це якийсь там Льошин урок. Я не знаю. Не хочу. Навіть це я просто хочу, щоб ти знала, що це. А в тебе були за цей період з ним, за ці більш ніж 400 днів, періоди, коли ти казала, це пиздець, Льоша, це ти облажався. Дивися, звичайно. Звичайно, слухай, ну я ще я знаю свого чоловіка і... Ну, бо зараз, розумієш, я бачу, що ти проробила гігантську роботу. І людина, яка говорить такі речі, як ти, цілісні, там, місіонерські, глибинні, ну, тобто ти як тонка дуже жінка, от мені цікаво, ну, як могло паралельно з цим трапитися? Батько записав мене заочно в ТРО і от такі пісні. Ну, ти була поруч? Ти відчувала, що він робить, що він говорить? Не, це батько записав заочно в ТРО. Сонечко, дивися. Ну, я, мій чоловік, у нас багато спільного, але ми з ним не близнюки, і він окрема людина. Тобто він ці кроки окрема, сам окрема лічність, господи, окрема особистість. І, слухай, він теж людина, яка проходить свої етапи. Моя головна роль як дружина, зважаючи ні на що, як справжня українська жінка, підтримати свого чоловіка. І я вважаю, що ця позиція правильна. Бувають помилки, він нічого поганого не зробив. Ні я, ні моя сім'я, ні мій чоловік, ми нічого не зробили поганого. А як би ти описала зараз ваші стосунки? Міцні. Ми точно, знаєш, як сказати, аналогія, як містер і місіс Сміт, знаєш, разом. Fighters, бійці, да? Да. Однозначно, що для мене дуже головне, і мені здається, в стосунках дуже важливо, коли обидва йдуть. Свідомо. І дивляться в один бік. Тому що 100% зараз, звичайно, йдуть зміни величезні. А хтось там розходиться, не тільки чоловік з жінкою, це ж може бути друзі, хтось ще, знаєш. І
Ну, типу, людина, це не означає, що хтось там розумніший, хтось там, знаєш, типу, до чогось не прийшов. Просто у кожного свої процеси, і вони різні. Хтось пішов в один бік, хтось пішов в інший, знаєш, і там вже воно не сходиться ніяк. Да. Знаєш. То для мене дуже головне, якщо ми зараз говоримо про мого чоловіка, що він зі мною також дивиться, знаєш, в один бік, теж працює над собою, звичайно. Тому що він теж людина, і оце для мене важливо, тому що коли в якийсь момент людина стопається, а ти там ідеш, знаєш, і тут виходить нестиковочка. То ми зараз можемо всі чутки про розлучення прибрати. Ми не розлучаємося. Чому? Ну, там дуже багато про це говорять. Звичайно, багато говорять, і я знаю чому, тому що там в Інстаграмі щось не постило чи ще щось, я думаю, боже. Ну, немає коли що постати, знаєш, ну, я не пощу їжу чи ще щось. Я взагалі он пропадала на період, в тебе просто не до цього. То від того, мені здається, робити якісь висновки, знаєш, людина щось пережила. Не розлучаємося. Він зник з соцмереж. Геть зник. Я зараз працюю дуже багато. Ти зникла, тепер тебе тільки анонси концертів, неймовірні замальовки з концертів, немає твоїх блогів, немає твого життя, стилю життя. Ну, розумієш, до чого, так? Ви не вітаєте одне одного. Ну, добре, він тебе вітає в інсті з Днем Валентина. Тому що ми він зайняті. Взагалі в тебе не з'являється. Соцмережі – це не наш світ і не наше життя. А Бог вашим, люди був рівні. Так, у всіх до війни було щось було. Так тому і чутки виникають, розумієш? Ну, звісно, виникають. Тому хочеться зараз знати, що відчуваєш ти, коли твій чоловік наробив помилок, зник. Машонь, ти зараз кажеш, зникає. Ти зараз кажеш про якийсь продуманий крок, що мені насправді здається неправильним. Ну, де ж шанс, лише мені зараз дуже багато працюю. І все зможе, ну, зможеш і ти, і всі люди побачать, звичайно. Де ж шанс, ну, теж комусь потрібно стільки часу, Тобто в нього зараз певний період теж роботи над собою. Звичайно. Да, і паралельно він ще багато працює, знаходить якісь інші. Тому мені здається, що треба завжди пам'ятати, слухай, і мати якусь повагу, в принципі, ну, типу, що ми всі люди, блін, у кожного, знаєш, це як, я не знаю, когось піти до равлика і сказати, давай, швидше, понімаєш, а він равлик, він не може швидше, він гепард. Розумієш, ну, я маю на увазі, що кожна людина, ну, все по-різному сприймає, все бачить по-різному, деякісь робить помилки, хтось може швидше, хтось там, знаєш, отак от. Тому я довіряю Всесвіту, ми довіряємо Всесвіту, ми знаходимося собі, і виправдовується за що? Що я десь в Інстаграмі щось не постила? В смислі? А що це не моє життя чи що? А що я не людина, не можу, ну, типу, а якщо не поїла, не виставила своє життя, це означає, що я півроку не їм чи що? Чи в туалет не ходила я півроку? Ну, а що це означає? Що це за виставки такі? До було, публічних людей. Звісно, було, да, ну, окей, ну і що? Ну і що? Да, було так, стало так. Зараз ми заново все вчимося жити, все заново. І тільки потроху стала для себе відкривати щось там, знаєш, показувати, що ще. І то, я так, знаєш, я сам, тому що для мене, ну, типу, це нічого не значить. Для мене значить оце. Прикинь. Оце. Коли я приходжу на концерти і, боже, ти знаєш, от в мене виходили до мене захисники на сцену, тут мене питаєш там про якісь думки хейтерів, там про ще щось. Виходять до мене захисники на сцену, в'яжуть з батальйону, так в'яжуть мені прапор, кажуть, дякую вам за те, що ви робите. Ви просто, знаєш, обнімають. Ось думка, кого мене цікавить. Наших героїв, захисників. Ось хто для мене важливо, а не хто там щось тебе. І обійняти кожного. Ось що. Які там інстаграми. І всі соцмережі. Коли ти, в тебе де зал, і я кажу, опустіть, будь ласка, телефони. Я хочу, щоб була трансляція енергії напряму. Ось що ви запам'ятаєте. Відчуття оце, понімаєш, оцей присмак. А не, знаєш що, коли ти не передивляєшся оці відео, і воно валяється в там тебе, понімаєш? Тому ні. Я вибираю життя аналогове, не цифрове. Я можу, да, тому що це сучасність, і вона диктує. Я роблю це. Але настільки воно для мене, ну, типу, взагалі, особливо після війни. Не гардеробна, яку я заповнювала, я дивлюся, нахіра це все купувала і роздала її зараз. Нічого тобі вже не потрібно. Тільки любов, Маш. Тільки любов. Де ти береш любов зараз? Не знаю, відтоді. Воно, я не знаю. Я не знаю, от не можу тобі сказати. Вона якась в мене просто від людей до людей. Це як колись Льошко мого запитувала, звідки ви берете ці пісні, як ви їх пишете. Він каже, я його беру з народу і їм вже повертаю. Мабуть, доречно мені зараз сказати, що я беру це
від людей і повертаю людям. У мене настільки, навіть от, що б ніхто не сказав, правда. От настільки в мене, мені здається, що тільки любов'ю можна спасти. Все. І спасти. Ось так мені здається. А що тебе лякає найбільше? Ой, ну мене лякає найбільше ядерна бомба, звісно. Думаєш про це? Ну, лякає, звісно. Про що ти думаєш, коли дійсно уявляєш, що це реально? Я краще не буду казати, про що думаю. Не хочу. Я хочу змотивувати людей. Не хочу. Страшно це. Страшно розуміти, що помирають люди кожен день. Це страшно розуміти. І, звісно ж, дуже страшно за дітей. Тому що діти не завжди залишаться з цим. Понімаєш? Я думаю, що нам ще купу часу всім треба буде працювати з психологом. Та, це для того, щоб взагалі привести все це в норму. Оце страшно. Тому я вибрала для себе шлях, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що, я буду продовжувати співати. Можу співати? Буду співати. Я буду дарувати радість. В інстаграмі окей, на сцені окей, де завгодно, в інтерв'ю. Тому що, розумієш, цей позитивний вайб, вібрація, воно точно, я знаю, доходить. І це дає тобі мотивацію, дає тобі, незважаючи на те, що ми переживаємо вночі, оці сирени, все. Я не зупинюся. Не хочу. Не хочу я плакати. Не хочу. Хочу йти вперед. Нехай це буде, знаєш, я буду продовжувати пускати пісні. Я зараз поверну все, що я планувала до війни. Не наразі, не на часі. Зараз все. Я хочу йти вперед. Мені треба, не треба відкладати своє життя. Треба йти далі. Да. Да, втрачаємо. Да, боляче. Да. Да, це жах, який ми, пекло, блядь, якого ми живемо. Але ну що, зупинитися – це все. Це вже живеш смерть. Все. Ні. Я одразу. І я хочу, щоб, не буває, там люди на різних етапах знаходяться. І десь мені вилізло щось в тіктоці. Знаєш, коли вискочує в тебе так плум, і так видають, боже, там, типу, щось там десь бомблять, а танцюю. Так, да, буду танцювати. Так, да, я танцюю. Бо я хочу подарувати класний настрій. Так, да, я танцюю. Буду тепер танцювати, де б я не була. В бомбосховищі, під бомбою, за там, де б я не була, буду танцювати. Хочу. Хочу дарувати любов, заряд, понімаєш? І віддавати, максимум себе віддавати. Завтра де зустрінеш? В Черкасах. День народження. В Черкасах. На концерт. Боже, я щаслива, капець. Я так хочу взагалі. Я мріяла на концерті це зробити. Це ж я, прикинь, як класно буде. А минулого року ж був ювілей. Так, да, його не було. Я не святкувала вже. Нічого не святкувала. Чоловіка в мене не було, він їздив теж на благодійні. Не було. Вообще. Ну, там, типу, поцілувала мене мама, знаєш. А завтра будеш на концерті? Бо завтра буду на концерті, так. Завтра буду на концерті, і я від цього дуже щаслива. Господи, коли. Я ще, знаєш, я не знала, що можна стільки, що моя присутність може подарувати стільки щастя. Я от їжу там на блокпостах, ми зупиняємося з воєнними дуже багато, зустрічаюся в госпіталь, знаєш, і така якась радість. Я думаю, боже, я оце дивлюся на себе такої радості, ну, на себе кожен день, а люди так радіють, якщо я можу своєю присутністю, знаєш, своїми піснями, своїми, там, я не знаю, з фото чи з чимось дати класний настрій, я буду це робити. Завжди, коли дивлюся на тебе, завжди згадую, як ми з тобою були вдвох, щось пили, їли, болтали, я не пам'ятаю. І ти сказала, Маш, я хочу отримати Гремі, і я його отримаю. І я думаю, оце сіла від дівчонки, оце міць. Зараз все поставлено на паузу. Ви вклали дуже багато сил в латиноамериканський ринок, дуже багато грошей, тому що наймати там агентів, промо, таке інше. Ну це був big level. Все на паузі, і ви багато що втратили. Що з цією мрією? Ти повернешся до неї? Котику, яке бляха Гремі, до сраки то все. Яке бляха Гремі? У мене війна в країні. Ну яке Гремі? Є воно там в мене, доб'юся, окей. Пофіг вже, я тобі кажу, пофіг вообще, що, ну, типу, звісно, цю ціль в мене є, ти ставиш собі ціль для того, щоб мати отаку, знаєш,
я буду продовжувати свою роботу, звичайно, тому що я хочу її продовжувати, тому що тоді, ну, нащо, знаєш, взагалі mm-hmm. це все. Але якщо думаю, що я сиджу про нього, думаю, взагалі ні. Моє серце, моя голова, мене все це зв'язано з домом. І Гремі, коли я туди дійду, я теж використаю для того, щоб пам'ятали, знали про мою країну, розумієш? Ось для чого я це зроблю. І моя, до речі, мрія, Гремі, я завжди казала, на що мене питали, на що? І я пам'ятаю, от завжди, я прямо в деталях, як це на що. Мені треба вийти і сказати, що з України, бляха. Що я от з того кутка до вас доїхала, і що ми круті, і що ми можемо, і що ми талановиті. Ні, ну тоді треба цю мрію здійснити, я вважаю. Ні, в мене це було ще задовго до війни, я так розуміла. Нам треба здійснити цієї мрії. Нам треба про це мріяти і надалі. Але сказати, що, слухай, ну все, ти ж розумієш, що все змінило, війна, все абсолютно, абсолютно все. Звісно. А є що-небудь, що ти собі говориш, шкода, що не встигла до великої війни? Шкода. Ні, котику, ні. Ні, тому що все абсолютно, взагалі ні про що не жалію. І взагалі навіть от те, що ти мене про Льошу, знаєш, запитала, вообще все, що відбувається, оце, знаєш, оце, дякуючи Господу, що я дійшла до того, що я почала довіряти Всесвіту, воно допомагає мені, знаєш, ну, тобто я розумію, що, мабуть, це той шлях, який мені чи там комусь треба пройти. Не зробила – зроблю. Не зроблю – нічого страшного. Взагалі не думаю про це. Взагалі жаліти ні про що не треба. Нікому, ніколи. Все то все минулому. До побачення. Ну, типу, жити минулим – ні. І майбутнім не треба жити. Треба жити от зараз, от цю секунду. Ось, я зараз отримую задоволення, що з тобою поспілкувалася, що тебе побачила. І щаслива поділитися цим. Я кайфую взагалі, ти не розумієш. Я сподіваюся, що це, ну, ти просто це відчуваєш. Ну, ти інша, це правда, ти Понимаєш? Інша абсолютно. Типу, і взагалі, ну... Найбільше твоє бажання, окрім того, щоб відбулася скоріша перемога, твоє особисте бажання, яке? Ну, окрім того, що відбулася щоб, перемога. Так, щоб перемога відбулася. О, Господи, котику. Ну, звісно, слухай, мені здається, що всі ті бажання, вони просто блекнуть. Ну, типу, що для мене, мої там бажання, тут навіть не перемога, ні. Мені треба, мені просто супер хочеться, щоб закінчилася смерть. Вона просто, от просто, тут перемога. Перемога – це в мене асоціація там, типу, а, ми вже келих, ага, і рік святкуємо. Ні, пофіг, зараз не це. Головне – смерть. Щоб зупинилася, ну, люди помирають просто кожен день, що це найстрашніше, що можна собі уявити. Правда. Ось що. А перемога, звичайно, ми це називаємо перемогу, тому що закінчиться все-все, і ми, вірю, як і всі, а все своє, щось своє, мені нічого не потрібно. Мені нічого не треба. Взагалі. Дякую тобі. Це дивно. Я дуже рада, що ти відважилася саме так поговорити. Зі мною, як Настя. Я тобі дуже вдячна. Дякую. Обійму тебе, можна? Будь ласка.